Моє вітання, 11 в Україні. Про що варто знати станом на цю годину, розкажемо просто зараз. Ви дивитесь СТН. У Вищій раді правосуддя шукають вибухівку. Про це повідомила начальник управління інформації Оксана Лисенко на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, на час перевірки будівлі установа призупинила роботу. Працівників та відвідувачів евакуювали. Початок роботи засідання ради відклали. Майже 120 мін і снарядів з важкої зброї випустили бойовики по наших військових. Минулої доби на Донбасі сталося 12 обстрілів і більшість з мінометів і артилерійських систем калібру 122 міліметри. Окрім того, ворог випустив також кілька обстрілів в бік українських укріплень із протитанкових ракетних комплексів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Внаслідок бойових дій четверо наших військових отримали поранення. Водночас, за даними розвідки, 9 окупантів було знищено та одного взято в полон. Сьогодні з опівночі ворог тричі обстріляв наші позиції в районі Катеринівки і Гнутового. З початку виборчого процесу Нацполіція зареєструвала майже 1500 повідомлень про порушення виборчого процесу. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, правоохоронці розпочали 61 кримінальне провадження, з них 35 безпосередньо пов'язані із порушенням виборчого законодавства. З проханням про надання охорони до поліції звернулися 8 кандидатів на пост президента. Також міністр наголосив на офіційному сприянні іноземним спостерігачам. Наразі ЦВК зареєструвала більше 300 спостерігачів, 33 від іноземних держав, інші від міжнародних організацій. Особливу небезпеку становить вірогідність зовнішнього або внутрішнього втручання в роботу сервера ЦВК. Ми повинні мінімізувати ці ризики, бо наслідки від них можуть бути катастрофічними. Для цього поліція активно співпрацює з міжнародним поліцейським інституціям, Європолом, Інтерполом та іншими. Відповідні заходи ми передбачили в міжвідомственному плані МВС, СБУ і Генпрокуратури. У ці хвилини має розпочатися брифінг керівництва СБУ щодо викриття спроб спецслужб Російської Федерації дестабілізувати ситуацію в країні під час виборів. З хвилини на хвилину подія розпочнеться. Наші кореспонденти вже працюють на місці події. Обов'язково розкажемо вам наживо про те, що буде відбуватися на цьому брифінгу. Більше 11 мільярдів гривень від розмитнення євроблях вже надійшли до бюджету. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Гроші будуть спрямовані на індексацію пенсій. Глава держави зазначив, що на сьогодні в Україні розмитнили більше 200 тисяч автівок. 22 лютого спливає термін пільгового періоду застосування ставки акцизного податку для митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією. Після цього періоду власники таких автівок будуть сплачувати акцизний податок за повною ставкою. У Києві цьогоріч планують оновити понад 100 кілометрів тепломереж. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. На заміну труб з міського бюджету виділять 500 мільйонів гривень. Масштабний ремонт мереж, яким вже понад 30 років, стартує одразу після опалювального сезону. Передусім оновлюватимуть аварійні мікрорайони, де восени сталося найбільше пошкоджень. Аварійні бригади більше не руйнуватимуть новий асфальт. У Києві планують припинити практику хаотичних ремонтів трубопроводів і оновлювати мережі за графіком. Зокрема, там, де райони планують міняти асфальт, спочатку перекладатимуть найбільш аварійні труби. Нагадаю, бюджетна комісія Київради погодилась збільшити статутний фонд КП «Київтеплоенерго» на 300 мільйонів гривень, які мають піти на закупівлю техніки та обладнання для ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і заводу «Енергія», а також на заміну трубопроводів у тих місцях, де передбачено ремонт покриття. Збереження документальної спадщини українського народу. Книжкова палата України відзначає 100-ту річницю. З цієї нагоди запустили масштабний проєкт із оцифрування фонду. Більше про проєкт розкаже Арман Лазарян, він з нами на прямому зв'язку. Армане, вітаю, тобі слово. Вітаю, студія. Книжкова палата України, так, для довідки, це провідний інститут з видання та друку в усій країні. Тож, 100-річний ювілей сьогодні відзначається на державному рівні. На прес-конференції, присвяченій цій річниці, представники палати презентували перші здобутки нового проєкту, масштабного проєкту з оцифрування державного архіву друку, себто переведення більше 14 мільйонів примірників в електронний вигляд. Розпочали з газет, і вже за 2 роки існування проєкту більше 150 тисяч сторінок українських газет 1917-25 років, що складають один із найважливіших пластів історії України, вже оцифровано
Фонди сховищ бібліотек в країні переповнені, пояснюють автори проекту. Тож він має вирішити проблему збереження цінних для України видань. Детальніше про цю та інші ініціативи, присвячені ювілею Книжкової палати України, вже в наступному випуску. Студія. Дякую, Арман. Арман Лазарян розповів про масштабний проект зацифрування документального фонду України. На цю годину поки що все, більше про важливе не пропустіть о 13:00. До зустрічі.